дуже мало часу. Наша країна має зобов'язання перед нашими міжнародними партнерами. Нам потрібні нові запозичення для того, щоб фінансувати війну з Росією. І тому ми повинні прийняти бюджет такий, який він є. Але якщо ми його не приймемо, ми будемо фінансувати наступний рік за роком, який був, так, це така норма бюджетного кодексу, то ми не зможемо виділити гроші достатньої кількості на оборону і безпеку країни. І хай тоді терористи, хай тоді Путін проривають нашу слабку оборону, йдуть на Київ, ну чому ні? А ми будемо тут сперечатися з приводу того, хто умніший, хто красивіший. Все. Планувався приїзд місії Міжнародного валютного фонду для перемовин по новим траншам 2 січня. Після цього цирку, який був у четвер, коли декілька фракцій коаліції голосували проти законів уряду, який же вони створювали ще декілька тижнів тому, місія МВФ принесла свій приїзд на 7 січня. А якщо бюджет не буде прийматися, вона може взагалі не приїхати. І тоді через пару місяців будуть питання по виплатах зарплати, по іншим питанням. І тоді це буде питання тих фракцій, які це не підтримували. Але, хлопці, якщо є опозиційний блок або є депутати, які не входять до коаліції, до них нема питань. Але коаліція – це є відповідальність перед народом України. Якщо ви вважаєте, що ви умніші за уряд, і ви дали туди своїх міністрів, наприклад, блок Порошенка, які депутати якого нападають на бюджетного комітету, на комітет економічної політики, на кого вони нападають? На Наталію Яресько, котру запропонував блок Порошенка, котра є фахівцем в області фінансів, яка працювала в Америці, керувала одним із найуспішніших інвестиційних фондів. Так вона їм каже: хлопці, або пушки, або масло. Такого не буває, коли є пушки і масло.